Цими вихідними кожен львів'янин разом із своєю родиною міг організувати собі здоровий відпочинок. Команди, які брали участь у змаганнях, мали подолати по 7 етапів випробувань. Один із них – купини. Намагаються зіштовхнути суперників з острівців перлоновими палицями. Перемагає команда, у якої на купинах залишилося більше учасників. Якщо одна нога ще в землі, а ти ще на одній тримаєш на цього, наприклад, купині, то ще можна грати. Якщо ти вже впав двома ногами, тебе добивають, то вже якось не про таке, що не по правилах. Ще один етап – шахи та ящики. Кожну команду ділять на дві групи. Завдання однієї – втримувати рівновагу, стоячи зверху на ящиках, допоки їх складають один на одний. Мені було страшно, це було весело, похиталась конструкція, я впала. У цей же час інша група має можливість проявити свої розумові здібності. Цей етап проходить наша команда вперше. Він складається ніби з шах, але це є китайська гра, в якому потрібно перемістити чорні фігури на сторону білих фігур. Тобто це змішана гра нардів і шахмат. За три дні фестивалю у ньому взяли участь понад 700 львів'ян. Це трьохденний фестиваль. Його програма передбачає такий механізм, що перший день – це змагання підприємств та студентських колективів. Другий день – це день відкритий для всіх. Вчора було десь приблизно близько 600 чоловік, які змагалися у всіх етапах. Ми зробили таку невеличку родзинку цього фестивалю. Це був так званий сімейний квест. Тобто ставилися акцент на дозвіллі сімей з дітьми. Щороку долучаються учасники з різним рівнем підготовки. Хтось приходить одразу у ролі інструктора. Починав з малку. Мене батьки пов'язали з цим спортом, тому якось з дитинства була прив'язаність до активного виду відпочинку. Скалолазіння, гірського туризму. Спочатку, звісно, важко, якщо є нехватка фізичної підготовки, а потім потроху напрацьовується форма, напрацьовується техніка лазіння і виходить результат. Фестиваль присвячено Міжнародному дню туризму, який відзначають 27 вересня. Руслана Возняк, Роман Миленький. Головні новини Львова.